За рішенням Ради національної безпеки і оборони штаб, обласний штаб. Цей штаб буде очолювати керівник області. І сьогодні, як керівник міста, я зобов'язаний і буду виконувати всі рішення, всі напрацювання штабу. Теж хочу всіх заспокоїти, що бюджет у нас є, кошти, які ми виділяємо і будемо виділяти на територіальну оборону, теж будуть знаходитися. І, користуючись нагодою, хочу сказати, якщо будуть додатково у когось якісь запитання, в мене працює сторінка Фейсбук, я її особисто моніторю, особисто читаю. В мене є два помічника на цій сторінці. І якщо треба буде отримати вкрай важливу інформацію або прямо зараз, ви можете або зателефонувати особисто мені, або звернутися через сторінку Фейсбук і отримати цю відповідь. Що стосується, можливо, будуть запитання переселенців. Якщо будуть такі моменти, то виконувати будемо накази керівного штабу негайно. На сьогоднішній день певні місця вже в нас є. І все, які будуть поставлені задачі, а задачі будуть поставлені, керівний штаб, наскільки я розумію, буде знати, скільки треба прийняти переселенців в місто Полтава та місто Кременчук і доводити до нас цю всю інформацію.